Спортивні перемоги від сучасності до історії. Україна вчора взяла першу та поки єдину нагороду на Олімпійських іграх, а одесити востаннє представляли наше місто у зимових олімпіадах ще 8 років тому. Легендарні призери та чемпіони зараз живуть за кордоном, але їх славу в Одесі добре пам'ятають. Про заслуги наших одеситів далі у сюжеті Дмитра Богомолова. Подвійна спортивна радість для України. У Пекіні Олександра Браменко бере першу нагороду для України – срібло зимової олімпіади у фристайлі. І в цей же день Одеса відзначає 30-річчя перемоги Віктора Петренка у фігурному катанні в Альбервілі. Україна лікує, ми залишились з медаллю, ми на олімпіаді, підняли флаг, всі нас бачать, всі нас знають. А Одеса пам'ятає, як було раніше, 30 років. Віктор Петренко, перше золото, супер. Одеса, 4 медалі. Один із самих южних городів нашої країни. Зараз легендарний спортсмен тренує в Італії, а його наставники Галина Змієвська та Валентин Ніколаєв живуть у США. Національний олімпійський комітет в Одеській області організував відеоконференцію з героями, які згадали шлях до перемоги. Дуже багато рішилось в короткій програмі, тому що я її подав чисто, виконував на той момент найсложніший. Золото у Франції для Віктора стало другою олімпійською нагородою після бронзи у Калгарі. Тренери-чемпіони розповіли, з якими складнощами в той період зустрічалися при підготовці до змагань такого рівня. В Одесі так толкові не було. Дворець спорту працював 2-3 місяці в году. А льдинка, вона хороша для діток, а для мастерів такого рівня, там це як п'ятачок. Це як дитячий басейн. Згадували та віддали пошану усім призерам та учасникам зимових олімпіад з Одеси. У підсумку 34 воспитанника одеської школи брали участь в Олімпійських іграх. Завоював 3 золоті медалі, срібло і остання медаль була в Турині. Грушина і Гончаров завоювали олімпійську медаль одеської школи. Такий захід піде на користь молодим талантам та тренерам. У конференції брали участь останні учасник зимових олімпіад від Одеси Яків Годорожа та призери юнацьких чемпіонатів України з фігурного катання, бронзова пара Коваль Підгайна, а також срібний призер Вадим Новіков. Емоції переповнюють. Я дійсно рад, що побачив. Я Віктора Петренка бачив ще на чемпіонаті України в прошлом году. Он нас награждал. Також я його бачив на Віктора Петренка Кап в Одесі. Я дуже для себе підчеркнув те, що треба дійсно тренуватися, треба горіти бажанням. Медалі повернуться, якщо умови будуть більш доступними та арен буде більше. Нагадаю, нещодавно в мерії доручили міському департаменту капітального будівництва підготувати проект льодової арени у Лозанівці на 500 місць. Дмитро Богомолов, Андрій Богомолов, Одеса Лайф.